Аномальну спеку прогнозують запорізькі синоптики у суботу та неділю. За даними гідрометцентру, 19 та 20 серпня температура сягатиме 29-34 градусів вище нуля. Переважатиме високий рівень пожежної небезпеки. Рятувальники закликають жителів області бути обережними під час спеки, не забувати про головні убори та підтримку водного балансу в організмі. Також слід дотримуватись правил пожежної безпеки на відкритих територіях. Пам'ятайте, найменша жарина, віднесена вітром, може стати причиною масштабної пожежі. Не можна недооцінювати збитки, нанесені навколишньому середовищі. Вогонь може завдати шкоди флорі, фауні, а також життю і здоров'ю людей.